ранок у великому місті. Вітаю усіх телеглядачів. Друзі, сьогодні 9 березня. От вчорашній день був святковим не для усіх. Стали відомі подробиці розстрілу ресторану у центрі столиці. Ці та інші резонансні події далі до вашої уваги в невеличкому дайджесті. З'явилися подробиці розстрілу ресторану в самому центрі Києва. Як повідомляє столична поліція, камери відеоспостереження зафіксували, як до ресторану підійшов невідомий і з гранатомета вистрілив у заклад. Правоохоронці опитали персонал ресторану і забрали відео на експертизу. На щастя, ніхто з людей під час вибуху не постраждав. А в окупованому Донецьку трамвай врізався у житловий будинок. 17-тонний вагон зійшов із рейок та протаранив стіну приватного будинку. За словами очевидців, в момент зіткнення в будинку нікого не було, водій теж не постраждав. Втім, фінал міг бути трагічним, адже трамвай мало не зачепив газовий балон, який знаходився за стіною будинку. На Одещині репетитор лупцювала учнів, які приходили до неї підтягувати знання. Про це у Фейсбук-спільноті «Защита прав дітей» повідомила Зоя Мельник. І опублікувала відео зі знущанням над дітьми та закликала усіх батьків, чиї діти постраждали від рук цього горя-репетитора, повідомити про це в поліцію. У Дніпрі впіймали 3 чоловіків, які обчистили відділення банку. Зловмисники підготувалися до пограбування заздалегідь, проникли до приміщення фінустанови з 2 великими сумками. Закинули туди вкрадені 2 ноутбуки і сейф і кинулися навтьоки. Втім, втекли грабіжники недалеко, їх пов'язали поліцейські. Зловмисників-втікачів ловили і в Одесі. 3 правоохоронців постраждали під час затримання іноземців-нелегалів. Поліцейські зупинили машину підозрюваних та попросили для перевірки документи. Однак бандити натиснули на газ та наїхали на патрульних. Постраждалих поліцейських госпіталізували, нападників невдовзі затримали і доставили до поліцейського відділку. І до актуальних новин, друзі, ось спецслужби затримали керівника центру звільнення полонених, офіцерський корпус Володимира Рубана. Про це повідомили у соцмережах журналіст Олег Чолах та волонтер Гайда Різаєва. Цю інформацію також підтвердив і заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука у Фейсбук. Там він написав, що Рубан під виглядом переселенця намагався провести цілий арсенал зброї у меблях, які він перевозив. Також Штука написав, що офіційного підтвердження цієї інформації, щоправда, він ще не отримав. А я просто нагадаю вам, що Володимир Рубан займається обміном полоненими між бойовиками та українською стороною. І ось його звинувачували у прихильності до бойовиків, так званих ЛДНР. Крім того, Рубана в українських засобах масової інформації активно пов'язують з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Така інформація, будемо слідкувати за нею далі. Ну а зараз огляд того, що відбувалося на автошляхах України та світу. Починаємо. У Запоріжжі зіткнулися одразу 3 автомобілі. Є постраждалі. Аварія за участі Volkswagen, Шкоди та Hyundai сталася поблизу гіпермаркету. Внаслідок ДТП на лікарняних ліжках опинилися водій та 2 пасажирів Шкоди, а також водій мікроавтобусу Volkswagen. Водій Hyundai не постраждав. Всі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. В Одесі легковушка BMW влетіла у снігоприбиральну машину. За даними поліції, 22-річний водій перевищив швидкість і зіткнення було неминучим. Сам же винуватець ДТП каже, що просто не помітив техніку. Внаслідок аварії постраждала пасажирка BMW, її доправили до лікарні. 2 дітей постраждали в ДТП поблизу Миколаєва. Сіат, в якому везли дітей, зіткнувся з Фольксвагеном. Також травмувалися водій Сіата та пасажирка Фольксвагена. Їх забрала швидка. Усі обставини ДТП встановлює слідство.
І самим ходити страшно, і автівки залишати небезпечно. У Києві величезні бурульки з будівлі впали на припарковану Хонду. У автомобіля вщент розтрощене скло. Добре, що всередині нікого не було, інакше страшно уявити наслідки. Будьте обережні. Оце так подарунок на 8 березня. У Дніпрі зіткнулися Джилі і Део. І за дивним збігом за кермом обох автівок були жінки. Кермувальниця Джилі мчала з вимкненими фарами, не помітила Део і влетіла в нього. Внаслідок удару машини відкинуло по різні боки дороги. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав. Як пише видання «Інформатор», винуватиця аварії була на підпитку і тест на алкоголь проходити відмовилась. Неприємна новина. Росія розміщує свої війська так, щоб швидко вдертися в Україну. Про це свідчить дослідження американського аналітичного центру Institute for Study of War. Передає «Голос Америки». У 50 милях від кордону України Російська Федерація вже розмістила свої сухопутні сили та механізовані підрозділи, попередньо захистивши тили. Не лише в Україні, а в країнах Балтії росіяни готуються до гібридного військового вторгнення. Експерти закликали до переоцінки дій Російської Федерації та підготовки до захисту союзників НАТО і України від ще більшої російської агресії. І, до речі, саме у НАТО вирішили цього року провести в Європі масштабні навчання. І ось вони мають бути найбільшими з часів Холодної війни. Про це розповів командувач корпусу морської піхоти США генерал Роберт Неллер, передає «Нове время». Так ось, у навчаннях візьмуть участь близько 45 тисяч військових з країн НАТО. Буде використано на десятки кораблів, літаків. Неллер у відповідь очікує демаршів та інших дій з боку Росії. Проте він впевнений, що навчання мають показати серйозність стратегії НАТО і, в принципі, готовність захищати Європу від військових загроз. І також варто нагадати, що до попередніх навчань НАТО 2015 року приєднувалася і Україна. Хтось пише про те, що нібито НАТО намагається, готується до війни з Росією, але я думаю, що це, можливо, швидше такі превентивні заходи, заходи попередження, мовляв, от просто подивіться. Є, на жаль, така, ну, такий вираз, що генерали завжди готуються до минулої війни. От вони готуються до того, що вже сталося, до цієї гібридної атаки на Україну. А те, що буде далі, ну, подивимося, сподіваємося, що все ж таки вдасться до чогось підготуватися. Наші колеги з проєкту «Антизомбі» продовжують свою боротьбу. Вони викривають російську пропаганду, усю її безглуздість. Сьогодні о 20:20 новий випуск, а зараз невеличкий анонс. Смотрите сегодня в программе «От вятского кваса до атомной бомбы. Как с годами меняется риторика на пресс-конференциях Путина». Не случайно они называют это послание не иначе, как ядерным. И почему Россия снова размахивает ядерной дубинкой? Таких систем вооружения в данный момент нет ни у одной страны мира. Кокаин забрали, мухоморы в помощь. Эпичные перлы кремлевской пропаганды. Зачем бабушки ели газеты? Бабушка завернула тормозок в местную газету. Они заставляли бабушку эту газету съесть. И что забыл в Авдеевке директор ЦРУ? А есть данные о том, что на Донбассе побывал директор ЦРУ Помпео. Вранье, цинизм и камни с неба. Очередная годовщина оккупации Крыма. 4 года назад Крым и Севастополь сделали первый шаг навстречу России. Как Путин себя же разоблачал? За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. И фронт вранья. Режим прекращения украинской стороной не соблюдается. Свежие фейки российских каналов с передовой. Под обстрел украинских силовиков попал депутат Госдумы Алексей Журавлев. Это «Антизомби». Территория без пропаганды. Продовжимо далі. Через окупацію Криму у Сполучених Штатах Америки хочуть посилити санкції проти Російської Федерації. Про це заявив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. І ось, за його словами, важливо, що США, ЄС, Україна та інші країни не визнають російської анексії півострова. Спецпредставник пропонує посилити обмеження для політиків за поїздки до Криму, торгівлю і бізнес-контакти з цією територією. Волкер зазначив, що проблеми з Кримом є ідентичними до окупованого
окупованого Донбасу. Єдиною різницею він назвав це те, що на відміну від сходу України на лінії розмежування немає регулярних бойових дій. Ну, а тепер давайте подивимося, що відбувається у Британії. Я нагадаю, 4 березня в місті Солсбері, що на півдні Сполученого Королівства, отруїли 66-річного колишнього російського військового розвідника Сергія Скрипаля. Разом з ним було отруєно його доньку. Так от, у британській поліції повідомляють, що загалом внаслідок отруєння колишнього російського розвідника постраждала щонайменше 21 особа. Троє потерпілих зараз перебувають в лікарні. Це сам розвідник, його донька і один з правоохоронців, який прибув на місце інциденту для проведення слідчих дій. Правоохоронці кажуть, що вже встановили речовину, якою отруїли людей, однак її назву не розкривають в інтересах слідства. Подивимося, що буде далі. Навіть цікаво. Така детективна історія. Насправді, ми ось вам щоранку намагаємося розказати лише найактуальніші, важливі, гарячі новини. Але якщо у вас є тема для нашого ефіру, будь ласка, насилайте їх на наші електронні пошти. Наприклад, на мою адресу, яку бачите на екрані, julia.rano.ctv@ravlik.ukrnet. Зараз будуть реклама і факти, потім повернемося. Дякуємо, Петре. Зараз розкажемо абсолютно все. Насправді ж у Росії дуже скоро вибори президента або вибори Путіна. І от вінцем його агітаційної кампанії став фільм кремлівського пропагандиста Соловйова, який називається «Світопорядок 2018», який опублікували днями. І ось півтори години відбірної, просякнутої антиамериканізмом, скрепами пропаганди переглянули наші журналісти. Ну, така у них робота. І зараз вам все розкажуть. Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства, тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России? Переконати росіян, ніби Росія – могутня ядерна держава, що покарає всіх, хто зазіхатиме на її велич. Ось головна задача нового пропагандистського фільму кремлівського придворного блазня Володимира Соловйова «Світопорядок», у якому з особливою скрєпністю виправдовується російська агресія по всьому світі. Мовляв, якби не Путін, Росія так би й залишилась відсталою занедбаною державою, беззахисною перед підступними ворогами навколо. Нічого нового. Але чому цей фільм з'явився от прямо зараз, якщо пропагандист Соловйов сам раніше казав, мовляв, картину оприлюднять тільки після виборів Путіна, аби вона не вважалася політичною рекламою. Та придворні роблять те, що їм накажуть зверху. За однією з версій, кремлівських політтехнологів почало турбувати неконтрольоване зростання рейтингу комуніста Грудініна. Тому його вирішили трохи пригальмувати. Путін просто вкинув в інформаційний простір додаткову кістку для обговорення, щоб народ почав її гризти. Взагалі, його інтерв'ю – та ж сама юшка. Ми хороші, не агресивні, а до того, що сталося, нас підштовхнули зовнішні сили. Нічого дивного. Людина, яка вважає розвал Радянського Союзу, тобто радянської Росії, саме так сказав Путін, найбільшою геополітичною помилкою ХХ століття, просто не може думати і говорити інакше. Ось як Путін виправдовує один зі своїх міжнародних злочинів – анексію Криму. Хтось сознательно і підвів нас до такої черти, оказавшись на которой, мы должны были действовать так, как мы действовали. Мало, конечно, кто ожидал, что мы будем действовать так быстро, так решительно, если не сказать дерзко. Путін каже, коли анексовував український півострів, розумів невідворотні санкції, але вони, мовляв, лише тактичний хід Заходу, а от стратегічно Росія, без сумніву, виграє. А як інакше, якщо нею управляє сам Бог? Один из военно-политических деятелей прошлого, российских, 18 века, он как-то сказал, Россия имеет те неоспоримые преимущества, ну, примерная цитата, перед другими странами, потому что она напрямую управляется Богом.
А если это не так, то непонятно, как она вообще существует. Дивно, якщо санкції така несуттєва тактика, то чому ж Путін 4 роки поспіль намагається їх позбавитись? Причому спроби ці безуспішні, попри потужне вливання грошей в лобізм та політичні проекти на Заході. То що, виходить, персональний бог Росії не всесильний? Путін правий в одному. Усе це – довга гра. Однак шанси в Росії виграти примарні. Так, військові погрози з одного боку – мобілізаційний ресурс перед виборами, а з іншого – відчайдушний заклик до світу не чіпати Росію, чи, як сказав Путін, сідати за стіл переговорів. Але з Путіним більше ніхто не хоче говорити, просто тому, що немає сенсу. Гра в миротворця – лише ширма загарбницької політики. Тому міжнародний тиск буде посилюватися, а Росія вимушено переходить в режим ізоляції, карантину. Тому що з терористами переговорів ніхто не веде. Павло Казарін зараз не з нами, але справа його продовжує жити. Нещодавній виступ Путіна запам'ятався всім розповіддю про нову зброю. Але виявляється, що це було не головне у його виступі. Що ж головне, от Павло Казарін вам розповість. В прошлые годы Владимир Путин использовал послание Федеральному собранию для того, чтобы просто отчитаться об успехах. Но в этом году он полностью изменил формат. Первый час российский президент по привычке рассказывал о планах на будущее. А затем он внезапно начал говорить о другом. После развала СССР Россия, которая в советское время называлась Советским Союзом, за границей ее так и называли Советская Россия. Если говорить о наших национальных границах, утратила 24% территории и 48,5% населения. И вот это на самом деле серьезный поворот. Потому что раньше распад Союза трактовался Кремлем как семейный раз. Развод, когда прежние соседи приватизируют комнаты в коммуналке и начинают жить отдельно. Союзные республики оказались прототипами независимых государств, а внутрисоюзные границы – новыми межгосударственными. Эта трактовка не оспаривалась десятилетиями. Полтора десятка стран, возникших на месте СССР, могли признавать свое советское прошлое, сторониться его или и вовсе объявлять оккупацией. Но при этом никому из российского руководства не приходило в голову объявлять эти территории российскими. Кремль спорил о статусе русских и русскокультурных, раздавал паспорта, поддерживал диаспоры и создавал конфликты, заручался поддержкой местных элит и подкармливал ностальгию. Но при этом все эти годы споры шли о людях, а не о территориях. Теперь это все не актуально. Оказалось, что по версии Москвы Советский Союз не был союзом, что все это время он был только Россией. А все бывшие республики, от Прибалтики до Узбекистана, были землями, право собственности на которое было у Кремля. Не федерация, не конфедерация. Россия. От Вильнюса до Самарканда, от Бишкека до Львова. Границы Союза объявлены границами России. Эстонцы и казахи, белорусы и туркмены – жителями России, которые, выясняется, не решили в 91-м году жить отдельно, а всего лишь были Россией утрачены. Пока Москва признавала Союз союзом, независимость соседей не ставилась под сомнение. Кремль мог уговаривать бывших соседей по коммуналке переделать несущие стены обратно в межкомнатные, предлагать им общую охранную сигнализацию и единую входную дверь. Но на прошлой неделе Москва отбросила реверансы и заявила права на всю квартиру. Нам казалось, что амбиции Кремля касаются лишь Украины, Молдовы и Грузии, что все остальные бывшие советские республики могут чувствовать себя в безопасности. Черта с два. По большому счету, Владимир Путин объявил 14 бывшим советским республикам, что они принадлежат Москве, что их граждане и территория – это собственность Кремля. Теперь никто не может чувствовать себя в безопасности. Вы все еще продолжаете верить в компромиссы с империей? Ну і ще трохи про Росію. До чемпіонату світу з футболу залишилося вже менш ніж 100 днів. Але у Росії досі залишаються проблеми з інфраструктурою та стадіонами. В Кремлі обіцяють, що все буде добре. В світі все голосніше лунають заяви про бойкот змагань. Як Росія готується до головної футбольної події чотириріччя, вам розповідатиме наш колега Валерій Литонінський. Thank you.
Традиційно за 100 днів до проведення чемпіонату світу з футболу країна-господар проводить низку урочистих церемоній та заходів. Але Росія обмежилась одним відеороликом, в якому Путін грає в футбол. Наразі росіянам не до сторонніх витрат. Встигнути б стадіони добудувати. ФІФА ситуацію з готовністю Росії до проведення чемпіонату світу не вважає критичною. Звісно, порівняно з Бразилією, в якій в 2014 році і на момент старту матчів не все було готове, росіяни значно просунулись. Але проблеми залишаються. Серед стадіонів найбільше негаразди в Калінінграді та Самарі. Підрядник будівництва стадіону в Калінінграді втік за кордон. Його підозрюють в розкраданні 750 мільйонів рублів на махінаціях з піском. Через те, що для зміцнення ґрунту використовувались невідповідні матеріали, ще не добудований стадіон вже почав йти під землю. Влада міста зафіксувала просідання ґрунту під ареною вище норми. В Самарі відставання в будівництві найбільше. Під загрозою вже навіть тестові поєдинки. Тут також говорять про розкрадання на суму 2,5 мільярди рублів. Путін навіть замінив губернатора Самарської області і наказав йому особисто контролювати будівництво стадіону. Є проблеми і на вже зданих в експлуатацію об'єктах. Наприклад, в Ростові-на-Дону стадіон вже побудували, але на ньому виявили протікання під час дощів, а з хімічного заводу міста до стадіону надходить поганий запах, що значно ускладнює перебування вболівальників на ньому. В цілому російське міністерство спорту вже подало до суду 6 позовів проти підрядників з будівництва стадіонів до чемпіонату світу через мільярдні розкрадання коштів. Крім того, за підрахунками правозахисників, на будівництві стадіонів в Росії вже загинуло 17 осіб. Окрім стадіонів, залишаються проблеми із інфраструктурою. В тій самій Самарі до чемпіонату світу з'являться паркани заввишки 2,5 метри. За задумом огородження мають закрити непривабливі будинки і створити гарний вигляд міста. На це виділять 21 мільйон рублів. Ну, паркани будувати легше, ніж ремонтувати будинки. Ще одна проблема напередодні чемпіонату – розміщення гостей. Готелів вистачає лише в Москві та Санкт-Петербурзі. Ціни на житло в містах, які прийматимуть матчі чемпіонату, підскочили в середньому в 3 рази. Ростуризм погрожує скласти чорний список готелів, які завищують ціни. Але, схоже, росіян це не дуже бентежить. Ціни на подобову оренду квартир в містах-господарях чемпіонату виросли ще більше і доходять до 100 тисяч рублів за ніч. Це близько 80 тисяч гривень. То, как мы умеем принимать друзей, знает любой, кто хоть раз приезжал в Россию. А поклонников футбола, игроков и их наставников мы относим именно к нашим друзьям. З наближенням чемпіонату світу в Росії все більше з'являється розмов про його можливий бойкот. Україна давно закликає до бойкоту Мундіалю. Найкраще з цим завданням впорались наші футболісти, які просто не потрапили на чемпіонат. Але навіть після цього українська влада обіцяє домагатися бойкоту змагань. Ми розмовляємо з різними федераціями, можу відкрити це питання, але ми також говоримо, можу сказати, з різними організаціями фанів щодо того, яким чином вони можуть піднімати різні політичні питання, чи бойкотуючи цей чемпіонат, або чітко висловлюючи свою позицію під час перебування в Росії. До бойкоту турніру в Росії закликають і депутати Європарламенту. Також багато про це говорять у Великій Британії. По-перше, там переживають про безпеку своїх вболівальників, адже російські фани, відомі своєю агресивністю, вже нападали на англійців у Франції під час чемпіонату Європи 2016 року. В лютому 2018 року російські вболівальники з'їздили до іспанського Більбао, де влаштували сутички з правоохоронцями, внаслідок яких один поліцейський загинув. По-друге, після того, як в Британії намагалися отруїти колишнього російського шпіона Сергія Скрипаля, чемпіонат світу в Росії можуть бойкотувати британські чиновники й урядовці. Адже в отруєнні Скрипаля підозрюють саме російські спецслужби. Авторитарні режими завжди обожнювали масштабні світові спортивні змагання. Для Володимира Путіна чемпіонат світу з футболу – можливість домогтися поваги в цивілізованому світі. Визнання того, що Росія знову перетворилася із злиденної зруйнованої імперії в наддержаву. Для цього він готовий зафарбовувати розвалені будинки і розповідати, що всі заяви про інфраструктурні проблеми Росії – це антиросійська пропаганда. Але Путін шукає поваги з боку світового співтовариства не там, де потрібно.
потрібно. Для цього достатньо не захоплювати території сусідніх держав та поважати міжнародні закони, а не купляти міжнародні спортивні змагання. Продовжимо до новин у світі. Ось понад 100 загиблих і тисячі постраждалих, але це попередні дані. Дані наслідків землетрусу, який стався у Папуа-Новій Гвінеї. Землетрус досяг майже 7 балів. Рятувальники досі не можуть потрапити у деякі районні віддалені села, бо на шляху суви та обвалені дороги. Трагедія завдала країні рекордних збитків. Прем'єр-міністр країни визнав, що на відновлення Папуа-Нової Гвінеї підуть місяці і роки. Багато сіл досі відрізані від цивілізації. Австралія і Нова Зеландія підтримує Папуа-Нову Гвінею гуманітарною допомогою, водою та медикаментами. Ми продовжуємо, друзі. Зараз буду вам розповідати про Михаеля Шумахера. Пам'ятаєте його? Сьомиразовий чемпіон Формули-1, володар багатьох рекордів. Він став справжньою легендою. Своїми численними перемогами по праву заслужив звання найкращого пілота планети. Але потім стався злий жарт долі, і сьогодні великий чемпіон перетворився з відчайдушного екстремала на інваліда, на жаль. Що відбувалося у його житті, дізнаєтеся зараз з сюжету. Лише за рік після дебюту у королівських гонках 1992 року Міхаель Шумахер здобуває свою першу перемогу. Молодий та недосвідчений німець на гран-прі Бельгії неочікувано випередив двох чемпіонів світу – бразильця Айртона Сену та британця Найджела Менсела, показавши абсолютно найкращий час на колах. Той сезон Міхаель завершив на високій третій позиції, ставши справжнім відкриттям Формули-1. Багатьом тоді здалося, ніби Шумі – молода вискочка, яка вже за рік-два зійде з чемпіонських радарів. Проте німець тільки розігнався, аби незабаром приміряти корону найкращого пілота Формули-1. Легендарний гонщик з'явився на світ у невеликому німецькому містечку Херт-Хюрмундхаймі 3 січня 1969 року у сім'ї домогосподарки та кам'янщика. Згодом його батько Рольф став директором тамтешнього автодрому для картингу, що і визначило подальшу долю Міхаеля. Коли Шумі виповнилося 5 років, батько подарував йому карт, який він власноруч зібрав зі звичайної газонокосарки. Нова іграшка настільки сподобалась хлопцю, що без неї він більше не уявляв свого життя. Малий цілими днями проводив на картодромі, що зрештою визначило його долю. У 14 років Міхаель Шумахер отримує ліцензію гонщика і починає виступати на офіційних змаганнях. За 6 років талановитий юнак виграв кілька німецьких та європейських чемпіонатів із картингу, а у 1990 році з 5 перемогами феєрично виграє престижну серію Формули-3. У складі Mercedes Junior Міхаель брав участь у світовому чемпіонаті з перегонів на витривалість, де двічі піднімався на найвищий щабель п'єдесталу пошани у Мексиці та в Японії. На Формулі-1 Шумі дебютував випадково. У 1991 році основний гонщик команди Тім Джордан Бертран Гашо потрапив за грати, що змусило власника команди Едді Джордана терміново шукати заміну. У справу втрутився агент Шумахера, якому вдалося переконати Джордана в профпригодності молодого талановитого німця. Для Міхаеля це був шанс закріпитися у королівських гонках, яким він скористався наповну. Вже у першому заїзді з вельми посереднім болідом німець посів 7-му позицію. Його вражаючий дебют викликав інтерес відразу кількох іменитих команд. Найнаполегливішим виявився Бенетон Форд, у складі якого Шумахер не тільки виграв свої перші гонки на Формулі-1, але й двічі став чемпіоном світу. Справжня слава і світове визнання до Міхаеля Шумахера прийшли вже у складі команди «Феррарі». У період з 2000 по 2004 роки, який потім назвуть ерою Шумахера, німець виграв 5 чемпіонських титулів поспіль, ставши найтитулованішим пілотом «Формули-1» за всю історію. Та вже за 2 роки казка «Червоного барона» підійшла до логічного кінця. Шумі перестав перемагати, а відтак вирішив піти.
Однак на вільних хлібах німець пробув недовго. Жага швидкості та надмірний рівень адреналіну в крові змусили Мікаеля повернутись у великий спорт. У 2010 році король Формули-1 підписував контракти з командою «Мерседес». Проте помпезне повернення обернулось для Шумахера гучним провалом. За два роки Шумі лише раз піднявся на п'єдестал пошани, що стало для нього цілковитою трагедією. За кілька гонок до кінця сезону у 2012 році Мікаель йде з великої сцени. Та жити без екстриму найтитулованіший гонщик планети не зміг. Стрибки з парашута, кільцеві мотогонки, футбол, дзюдо та гірськолижний спорт – це те, що заряджало Шумахера на пенсії. Роковим для Мікаеля став невдалий спуск на лижах у французьких Альпах. Під час спуску у невеличкому гірськолижному містечку Мерібель Шумахер вилетів на непідготовлений схил траси і вдарився головою у виступ скали. Його шолом розколовся навпіл. Сам спортсмен опинився на межі життя і смерті. У критичному стані Мікаеля госпіталізували до клініки у Гренобле, де йому провели дві надскладні операції на мозку і ввели у штучну кому. Лише за рік Шумахер прийшов до тями, проте втратив пам'ять, здатність говорити та ходити. 4 роки реабілітації під пильним наглядом найкращих лікарів світу результату не дали. Найшвидший гонщик планети перетворився на хвору людину, повернення якої у реальний світ розцінюється не інакше, як диво. Друзі, ось в мене є хороша новина для тих, хто не любить годинами стояти в заторах, тобто для всіх ця інформація. Зовсім скоро тягнучки можна буде просто перелетіти. Так от про розробки, які чекають на нас в найближчому майбутньому, дізнавалася Роксолана Влох. Мешканці великих мегаполісів простоюють в заторах в середньому 9 років свого життя. Це не лише втрачений час, але й гроші. Однак вже зовсім скоро тягнучки перестануть бути головним болем для тих, хто поспішає. В недалекому майбутньому ви зможете запросто добратися до роботи чи додому повітрям. Провідні інженери машинобудування розробляють літаючі таксі. Кожен мріяв про літаючі автомобілі, переглядаючи стрічки фантастичних фільмів 80-х. Скоро вони стануть реальністю. Одна з найбільших німецьких автобудівних компаній почала розробляти авіатаксі. Ба більше, пасажири кермуватимуть ним самостійно. Тому усі дитячі мрії стати пілотом можуть здійснитись. Для того, аби самостійно керувати літальним апаратом, жодна ліцензія не знадобиться. Більшість функцій таких автомобілів будуть автоматизованими. Команда німецьких розробників вже провела перше успішне випробування літаючого таксі Airbus Vahana. Прототип вийшов довжиною 6 метрів і вагою близько 750 кілограмів. Під час тестового польоту аероавтомобіль піднявся на висоту 5 метрів, а сам політ тривав 53 секунди. Планують, що літаючі таксі, які зможуть долати до 100 кілометрів, з'являться вже через 2 роки – у 2020-му. Потенційним конкурентом німецькій розробці може стати творіння одного з найбільших міжнародних сервісів таксі. Вони також почали розробку повітряних автівок. У компанії запевняють, якщо раніше з передмістя до центру столиці будь-якої країни можна було дістатись щонайменше за 2 години, після запуску їх повітряних таксі цей час скоротиться до 15 хвилин. Клієнт зможе викликати аероавтівку через мобільний додаток і за лічені хвилини дістатись з однієї точки в іншу. Наші авіатаксі будуть здійснювати набагато більше щоденних польотів, ніж будь-які літальні апарати до цього. Ми хочемо об'єднати наш досвід у наданні послуг таксі з багаторічним аерокосмічним досвідом НАСА. Це стане проривом у світі технологій. Однак не все так просто. Повітряні таксі без перешкод зможуть оминати затори на дорогах, однак для їх приземлення та злетів потрібно збудувати щонайменше 1000 повітряних портів, такі собі авіазупинки. Найбільша перевага нових транспортних засобів – абсолютній екологічності. Крім того, вони будуть майже безшумними. Та поки цілий світ займається створенням справді швидкого і комфортного повітряного транспорту, Німеччина вже перевершила усіх в розробці літальних апаратів. Молоді інженери-любителі змусили полетіти в ванну. Розробники створили керований дрон у вигляді літаючої ванни, яка вміщає 1 людину і може її доправити, наприклад, до найближчого магазину. Я собі це взагалі дуже складно уявляю. Я уявляю, мене це жахає. Але, на щастя, аеротаксі – це майбутнє, а вже за кілька хвилин дизель ранок. Тож, якщо вам подобається найкращий юмор, то чекайте.
Україна співпрацюватиме з правоохоронною системою Таїланду при здійсненні і розслідуванні кримінальних справ. А чому саме Таїланд? Ну, там наші правоохоронці ще не були з програмою обміну. А кажуть, у Таїланді відпочинок просто супер. Дизель ранок розпочнеться одразу після того, як в нашому ефірі відзвучить реклама, потім будуть факти, а потім ми повернемося. Розумниця, факти, реклама, і потім ми повернемося. Майже як я сказала. Усім привіт! Це ранок у великому місті. І зараз, як завжди, по п'ятницях на ваших екранах з'являться ті, що надають життєдайні сили домашнім рослинам і гарний настрій людям. То Дизель ранок, і треба їх привітати. Так, Дизель ранок. Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Головною подією тижня, що минає, стало святкування напівзаборонено Міжнародного жіночого дня. Чоловіча частина колективу «Дизель ранок» приєднується до привітання всіх жінок з цим святом. І бажає вам залишатися такими же прекрасними і тим самим надихати нас, чоловіків, на нові вчинки. Вікуля, а тебе я вітаю особисто. Дайте поцілую. Давай. Фу! Що таке? Десь вже тяпнув. Ну так а що, свято ж. Так воно ж було вчора. Ну так це у жінок вчора. У нас у чоловіків свято сьогодні, 9-го. До речі, вітаю усіх чоловіків з тим, що ми пережили 8 березня. Детальніше про це в нашій наступній постійній рубриці «Очевидець». Віка, не надо! П'янь. Кабінет міністрів України зняв мораторій на перевірки аптек. Таким чином, у 2018 році почнуться систематичні і планові перевірки аптечних установ. Фармацевтів перевіркою не налякаєш. Вони завжди зможуть повернутися до прилавку і взяти з нього заспокійливе або валідольчик. А в період будь-якої епідемії представникам перевіряючих органів доведеться ще й чергу відстоювати, аби провести обшук. Бо ніхто їх не пропустить, навіть із пенсійним. В Україні стали частіше лікуватися іноземці. Кількість іноземних громадян, які приїхали на лікування в нашу країну, за минулий рік збільшилася майже на 25%. Ого! О, скоріше за все, іноземці їдуть не за лікуванням, а за гостротою відчуттів. Адже обслуговування в наших лікарнях краще будь-якого екстремального атракціону в парку розваг. Ага, це як американські гірки. На четвертий до лікаря, потім на рентген на перший, потім на шостий до аптеки за плівкою, потім до лікаря і далі на аналізи. Ну тоді на вході в наші медичні установи мають висіти попереджувальні таблички, як на всіх атракціонах. З вадами здоров'я прохання не заходити. Це точно. Україна співпрацюватиме з правоохоронною системою Таїланду при здійсненні і розслідуванні кримінальних справ. А чому саме Таїланд? Ну, там наші правоохоронці ще не були з програмою обміну. А кажуть, у Таїланді відпочинок просто супер. Нові патрулі дорожньої поліції досі не отримали потрібної кількості радарів, і вони не можуть проводити автофіксацію порушень швидкісного режиму. Якщо у МВД немає грошей на нові радари, то нехай до кожного поліцейського поставлять старого гаїшника. Вони на око можуть визначати швидкість автомобіля. А якщо будуть гаїшники, то вже через місяць гроші будуть і на радари, і на нові машини. Повертаємось до теми жінок і 8 березня. У Вінниці пройшов флешмоб з нагоди Міжнародного жіночого дня. На Європейській площі чоловіки вишикувалися у велетенську цифру 8.
як гарно. Взагалі-то організатори хотіли вистроїти напис «З 8 березня жінки». Але усі інші учасники флешмобу бігали по магазинах за подарунками. І вистачило лише на вісімку. Свідки заявили, що це взагалі був не флешмоб, а знак нескінченності, який утворився із черги за квітами. У Швеції дівчина 3 роки ходила на роботу в однаковому одязі. У такий спосіб вона вирішила позбутися надокучливого питання, що вдягнути вранці. О! А говорять, ідеальної жінки не буває. Ось вона! Ой! Можна подумати, я теж могла б в одному одязі на роботу ходити. Тільки якщо один раз так прийдеш, скажуть, що дома не ночувала. А це чутки підуть. Не ночувала, бо, напевно, чоловік п'є. А п'є, тому що в родині щастя немає. А немає, тому що в ліжку проблеми. А в ліжку проблеми, бо у нього одне місце маленьке. Так, Віка, все, завтра йдемо купувати тобі нову сукню. Ну, як ці твої чутки. Мені вони не потрібні. Згодно. Продовжуємо. У швейцарському Брунені в одному з місцевих барів чоловік, використовуючи принцип доміно, приготував 400 коктейлів за хвилину. Нічого собі. Хтось ці коктейлі потім випив. Не хочу тебе засмучувати, але жінки 8 березня в караоке-барі випивають набагато більше. Просто ви не рахуєте. Та не може цього бути. Ну а як тоді можна співати пісню «Дзідзьо», стоячи голою на столі? Саш, ну не продовжуй, я все зрозуміла, мені соромно. Британка зробила операцію зі збільшення сідниць, але зізнається, що вибрала надто великі імпланти. І зараз дівчина планує зменшити сідниці, щоб вони не тягнули її назад. Ну тоді вже краще їй збільшити губи. Чому? Ну як це чого? Щоб тримати рівновагу при ході. Вчора пройшло 8 березня. Чоловікам було важко доводити своїм жінкам. Виглядало це приблизно так. Екран, де буде наша наступна рубрика. Доброго ранку! Те, що вчора свято вдалося, можна було зрозуміти сьогодні вранці по поведінці своєї коханої жінки. Взагалі, 8 березня можна було побачити навіть таку картину на вулиці. Але найстрашніше відбувалося в караоке-барах. Не усі дівчата змогли кудись піти. Дехто почав святкувати вже вдома і зробив помилку. Жінки очікували на дорогі подарунки, але більшість отримували ось такий. Як бачимо, чоловіки не завжди вгадують з подарунками, особливо, якщо вони хотіли здивувати своїх бабусь. Про вибір подарунків і як пройшов жіночий день поговоримо далі в нашій рубриці «Очевидець». Сьогодні багато чоловіків прокинулось з чудовим настроєм. І не тому, що сьогодні п'ятниця, а тому, що нарешті 9 березня. У нас в студії директор фабрики, на якій працюють 800 жінок, Євген Євнухович. Заходьте, заходьте. Сідайте, будь ласка. Сідайте, сідайте. Вітаю вас, Євгене. Добрий день, тільки тихо. Тут баб у вас немає. А чому ви шепочете? Вже 9 березня! От вам 1 січня хочеться випити? Ну так, звичайно. От і жінкам хочеться, щоб їх вітали і 9-го, і 10-го, і 11-го. Чортові вихідні. Я працюю в жіночому колективі не перший рік. Я знаю. Ну ви заспокойтеся. А що випускає ваша фабрика? Я єдиний чоловік на фабриці. У мене в підпорядкуванні 800 жінок. Що вони захочуть, те
Моя фабрика і випускає. А що ви робите? Це жіночі парфуми. Якщо вони чоловічі духу чують, вони нас знайдуть. Ага. А ваші співробітниці хочуть подякувати за вчорашнє поздоровлення? В тому і фігня, що я не привітав їх. А звідки тоді у вас два тюльпани? То мені, якщо вони мене все-таки знайдуть. А чому ж ви не привітали ваших співробітниць зі святом? Як, б***ха? Їх аж 800. Я на минуле 8 березня дім заклав, на позаминуле автомобіль, на мені кредитів по шию. Ну, але ж, як кажуть, для жінок нічого не шкода. А ви колись, щоб поздоровити всіх ваших жінок, продавали нирку? Ні. От і мовчіть. Слухайте, це знову жіночі парфуми. Ви припиніть, бо мене жінка заругає. Повірте, краще хай вас одна жінка заругає, ніж 800 за***ть. А як давно ви працюєте в цьому колективі? 10 років. Ого, то вам героя треба дати. 10 років самотужки вітати стільки жінок. Ну і все ж, якийсь подарунок, ну хоча б символічний, ви їм зробили? Я в цьому році так і зробив. Подарував їм танок. Еротичний. Та ви що, 800 жінок, більшість розлучені. Для них і гопак – це еротичний танок. До речі, це вам. О, мені? Це дуже приємно. А що це? Це документи на завод. Тепер усі ці жінки – то ваша проблема. От дурень! 8 березня вже пройшло, тому мені нічого боятися. Дівчата, я чую чоловіка. Зі святом вас, любі жінки. Ми вас дуже-дуже-дуже любимо. Але тільки одну, свою, єдину. Гарних свят вам, дівчатки. Діти змалечку обирають професії. Хтось хоче бути кухарем. Хтось водієм-гонщиком. А хтось навіть суддею голосу. I know we'll be alright this time. Дехто навіть стане крутим собакозаводчиком. Підростають в наших сім'ях майбутні дизайнери. The monster did this last time, and I just... A monster did this? Yeah. Oh my gosh. І навіть заміна Потапу та Насті. Щасти вам! До зустрічі за тиждень! Це були усі новини на сьогодні. Дорогі жінки, ми ще раз вітаємо вас зі святом, а ввечері на вас чекає найкращий подарунок – новий концерт «Дизель-шоу». Дивіться нас сьогодні о 21:25. До зустрічі! Гарних вихідних! Сашка, в тебе нема пігулки від голови, бо в мене щось шумить. На, ось випий кави. А, та навряд чи мені кава допоможе. Я ти випий, випий. А що це за кава? VSOP. Ну все, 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 досить, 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 досить! Тут знову караоке потягне. Можна пригадати цікавий факт, що ще якихось 100 років тому більшість населення російської Кубані говорили українською. Як же так сталося і чи можна почути сьогодні українську на Кубані? Дивіться в сюжеті «Міфи історії». Це
Це кадри святкового концерту, присвяченого 200-річчю кубанського козачого хору, найстаршого та найбільшого колективу Росії. Запрошені кремлівські високопосадовці не стримують оплесків, хоча протягом усього концерту лунають переважно українські пісні. Прозвучав на святковому вечорі, увага, і гімн України. Щоправда, деякі слова у ньому тактично змінили. Це стадіон краснодарської футбольної команди «Кубань». Банером за батьківщину фанати клубу надихають на перемогу своїх улюбленців. І знову у російській Кубані стикаємось з українською мовою. Збіг? Не думаємо. Усе почалось 1775 року. Катерина ІІ знищує Запорізьку Січ. Козакам довелось тікати на територію сусідньої Османської імперії. Домовившись з турками, козаки створили на їхній території Задунайську Січ. Катерина ІІ швидко зметикувала. Росії невигідно, аби козаки воювали на стороні Османської імперії. Тому спробувала переманити їх до себе, подарувавши пустинні землі в кубанських степах. Одночасно козаків запрошували на службу до російського Чорноморського флоту. Так влада Російської імперії вбивала двох зайців, забезпечувала захист своїх південних рубежів та розпорошила сили козаків. У 1793 році козаки заснували фортецю Катеринодар, сучасний Краснодар. Українське населення на Кубані швидко зростало. За всеросійським переписом 1897 року українці становили понад 60% населення регіону. Лютий 1918 року на карті Європи з'явилась нова незалежна держава – Кубанська Народна Республіка. Так мешканці краю відреагували на жовтневий переворот більшовиків у Російській імперії. За кілька днів місцева рада ухвалила резолюцію про приєднання Кубані до України на федеративних правах. Але тодішня українська влада на чолі з Михайлом Хрушевським переговори вела вкрай мляво. У підсумку декларація залишилась лише на папері, а Кубань окупували війська більшовиків. Утім, питання про приєднання Кубані до України неодноразово порушували за радянських часів. Кордони між республіками СРСР тоді проводили за національною ознакою. А за переписом 1926-го на Кубані проживало майже півмільйона українців, і вони становили 62% населення регіону. На Кубанщині тоді діяли 900 українських шкіл. Українською велося навчання й у провідних вишах Краснодара. Місцеве радіо було також україномовним. Тому тодішній народний комісар радянської України Микола Скрипник спеціально їздив до Москви, аби вирішити кубанське питання. Але йому дали чітко зрозуміти – без Кубані Росія втрачає вихід до Чорного моря. З 1933 року більшовики почали масштабну русифікацію регіону, видавши постанову про обов'язковий перехід усіх шкіл та державних установ Кубані на російську мову. Водночас деякі села у повному складі виселяли до Сибіру за так звані петлюрівські настрої. Для знищення усього українського на Кубані Сталін задіяв інший інструмент – штучний голод, від якого померло від 25 до 30% усього населення регіону. Розпад СРСР ознаменувався відродженням українського руху на Кубані. Тодішній губернатор Краснодарського краю, етнічний українець Микола Кондратенко, вирішив погратися в автономію і налякати такою грою Кремль, аби виторгувати для себе політичні преференції. У 90-х на Кубані відроджували фольклор, по радіо і телебаченню зазвучали українські пісні, а в школах вводився факультатив української мови, яку, щоправда, там сором'язливо називають місцевою балачкою, так званою кубанським наріччям російської мови. Після приходу до влади на Кубані у нульових ставленика Путіна Олександра Ткачова усе українське знову потрапило під заборону. Нині там немає жодної української школи чи періодичного видання, а кількість тих, хто вважає себе українцем, різко скорочується. Якщо на момент розпаду СРСР у Краснодарському краї проживало понад 200 тисяч українців, нині трохи більше 80 тисяч. Є й інша тенденція. Все більше жителів краю ідентифікують себе як козак чи кубанець, а не росіянин. Час від часу на Кубані спалахують пристрасті за федералізацію регіону, та вони швидко придушуються Кремлем. А
тепер 55 за 5. Герой рубрики Сергій Власенко, адвокат. Сергій Власенко – політик, юрист, народний депутат України, член партії «Батьківщина». Входить до переліку найбільш відомих українських адвокатів. У 2004 році захищав інтереси Віктора Ющенка, а після порушення кримінальної справи проти Юлії Тимошенко виступав в судах її захисником. Розлучений. Від другого шлюбу має доньку Поліну. Чи задоволена Юлія Тимошенко роботою Сергія Власенка? Та коли народний депутат піде з автоматом проти ворога? Продовжить фразу «Я візьму автомат і піду стріляти, коли?» Коли командиром моєї роти буде Петро Порошенко, а командиром мого взводу буде Олексій Порошенко. Чого вам не вистачає для повного щастя? Щастя? Україна зараз переживає важкі часи? Абсолютно очевидно, що так. Ви ліва чи права рука Тимошенко? Запитайте у Юлії Володимирівни. Юлія Володимирівна задоволена вашою роботою? Запитайте у Юлії Володимирівни. Ядерна війна буде в найближчий час? Я не знаю, я не Нострадамус. Україні потрібно повернути ядерну зброю? Ядерна зброя була би для нас певною гарантією безпеки. Навіщо депутати їздили до Трампа на сніданок? Запитайте у депутатів, які їздили до Трампа на сніданок. Ми їздили з робочою поїздкою. Чому Росія намагається вбити незалежність України? Тому що Росія хоче зруйнувати світовий і європейський порядок, а Україна – це територія, на якій це відбувається. Країні потрібні такі організації, як Національна дружина? Це країні потрібен порядок, законність і стабільність. А яким способом це буде досягнуто, то це питання до української влади. Яка ваша улюблена страва? Такої не існує. Скільки ви заплатили в місяць за опалення? Останній раз близько 10 тисяч гривень. Українські зірки можуть заробляти гроші в Росії? До тих пір, поки президент України буде мати бізнес в Російській Федерації, я не думаю, що нам етично піднімати питання будь-яких заробітчан, не лише артистів. Ви холостяк. Це нормальний стан для чоловіка середнього віку? Це точно не ексклюзивний стан для чоловіка середнього віку. Найбільш сексуальна частина жіночого тіла? Це все жіноче тіло. США зніме санкції з Росії в найближчі півроку? Поки що так не виглядає, але якщо українська влада буде і далі такою ж корумпованою, такою ж непослідовною, такою ж нерішучою і непрофесійною, то така можливість є. Європа зніме санкції з Росії в найближчі півроку? Читай попередню відповідь. Ви вважаєте себе фінансово багатим чоловіком? Ні. Що б ви хотіли собі купити, але не купили, тому що дорого? Ви знаєте, в принципі, у мене матеріальних таких забаганок немає. Ви були адвокатом Ющенка в 2014 році. Зараз ви спілкуєтесь з колишнім президентом? Ні. І я дуже розчарований тими результатами, які Ющенко досяг на посаді президента. А в суд ми ходили проти того свавілля, яке було. Вам важливо, щоб війна в Україні закінчилась на будь-яких умовах, чи щоб ми перемогли і відновили кордони? Мені дуже важливо, щоб Україна повернула суверенітет над усіма своїми територіями в кордонах 91-го року і була заможньою і процвітаючою країною. Щоб подолати корупцію, яку посаду ви маєте зайняти? Це не питання конкретної особистості. Росія розпадеться на окремі держави? Думаю, що в найближчим часом цього не відбудеться, на жаль. Крим повернеться в Україну? Так. Найбільша помилка, яку ви зробили за останній тиждень? Помилився номером тролейбусу. Коли востаннє ви були в метро? Напевно, рік назад. Сьогодні Україна може очистити окуповані території за допомогою армії? Принаймні, так як нам рапортує Верховний Головнокомандувач, у нас там чуть не найкраща армія в Європі, але це питання до нього. Я в це не вірю. Як би ви охарактеризували себе як політика одним словом? Професіонал. Росіяни зрозуміють, що їх зомбують? Навряд чи, тому що дуже потужно вибудована машина пропаганди в Російській Федерації. Зверніть увагу, Путін, коли прийшов до влади, майже перше, що він зробив, це він забрав телеканал НТВ і вмонтував його в систему пропаганди в Російській Федерації. Продовжить фразу «слабкість чоловіка в…» Слабкість чоловіка в чоловікові. Ви тримаєте свої заощадження в українських банках? Ні. Продовжить фрази «Я терпіти не можу, коли…» Я терпіти не можу, коли за мене хтось видає нібито мої думки. Я боюсь людей, які… Я боюсь підступних людей. Що вас найбільше дратує в українцях? Нічого. Найнебезпечніша річ, яку ви робили у своєму житті? Це було пов'язано із захистом Ющенка, із захистом Тимошенка і з участю в інших резонансних справах. Ви здатні близьку людину закласти поліції, якщо впевнені, вона порушила закон? Я буду про це дуже довго думати, але ні. Продовжить фразу «Я не довіряю українським суддям, тому що…» Тому що вони не виносять чесних, справедливих і законних рішень і знаходяться під впливом сьогодні адміністрації президента Порошенка. Горілка чи віскі? Ні то, ні друге.
Вам пропонували стати учасником політичних шоу на російських телеканалах? Принаймні за останні роки 2,5-4 я такого не пам'ятаю. У вас є пістолет для самооборони? Так. Українці повинні озброїтися? Ви за легалізацію зброї? Я скоріш за легалізацію короткоствольної зброї. Ви зла чи добра людина? Я дуже складна людина. Чому політики обманюють народ? Політики не завжди обманюють народ, тому що політики не всі однакові. Треба аналізувати висловлювання кожної людини, кожного політика, кожного журналіста. Що у вашому розумінні багата людина? Людина, яка не думає про економію своїх заощаджень. Що б ви попросили у золотої рибки? Миру для України – раз, подолання корупції – два і особисте щастя для себе. Що, на вашу думку, жлобство? Нам точно не вистачить 5 хвилин, щоб все обговорити. Політика – брудна справа? Так. Скільки разів ви можете віджатися від підлоги? Раз 25, напевно. Якби вам довелось емігрувати, яку країну ви б обрали? Мені точно не доведеться емігрувати, скоріш з країни поїде Петро Олексійович. На якій машині ви їздите? Лексус. Опишіть себе зовні в 3 деталях. Не знаю, окуляри, кепка і пальто. Вам подобається наша програма? Я не дивлюсь вашу програму. Дякую вам дуже. Нема за що. А тепер рубрика «Гаряча тема». Чому батьки продають власних дітей? Іванко – 3 роки, 1000 доларів. Оленка – 2 роки, 15 тисяч доларів. Сашко – новонароджений, 50 тисяч доларів. В Україні діти стали товаром і продають їх їхні ж батьки. Це є такий наймасштабніший злочин проти людяності, проти людства. Чому таке відбувається? У це важко повірити. Батьки продають своїх дітей, аби розплатитися з боргами і заробити. У Черкасах жінка продала новонароджену доньку за 30 тисяч гривень, щоб погасити кредит. Віддала своє чадо, як не потріб, бо гроші затьмарили розум та знищили будь-який материнський інстинкт. І вже в період вагітності вони обмірковують і придумують схему, як позбутися цієї дитини, і вирішують зробити це саме таким чином, при цьому заробивши кошти. Дітей продають навіть через інтернет. Це просто в голові не вкладається. У соцмережах існують цілі спеціалізовані групи. Через одну з таких свою дитину планувала продати львів'янка. Горе-матір – студентка, і дитина в її подальші плани не входила. І вона повідомила, що вона так зробила для того, щоб допомогти людям, які не можуть мати дітей. Але ну, ми всі прекрасно розуміємо, що в першу чергу вона виношувала корисливі мотиви. Для того, щоб допомогти таким сім'ям, які не можуть мати дітей, є офіційна процедура. Одні псевдобатьки своїх дітей продають, інші здають в оренду. Так на Хмельниччині затримали жінку, яка здала свого 4-річного сина займатися жебрацтвом. За оренду дитини запросила у шахраїв 15 тисяч гривень. Коли був факт документизації, що вона дійсно взяла ці гроші і передала таку розписку, що вона не має жодних, скажімо, претензій щодо дитини, то, звичайно, цю дитину було потім поміщено вже в дитячий будинок. Врятувати дітей від продажу може звичайна людська небайдужість та миттєва реакція правоохоронців. Останні кажуть, повідомити про підозрілу поведінку батьків може будь-хто. Ну, в переважній більшості випадків джерелами якраз є близьке оточення осіб, які виношують такий намір. Це родичі, це сусіди, друзі, знайомі, які небайдужі, яким стало відомо, і вони повідомляють про це правоохоронні органи. З місцевих адміністрацій, центрів захисту дітей. Позбавити ж злочинців батьківських прав може тільки суд. Тим часом дітей забирають у відповідні заклади. Поки суд не прийме рішення, чи дітки перебувають у медичних закладах або спеціальних дитячих установах, а потім вже це якісь там школи-інтернати, де вони проводять своє дитинство. Але, звичайно, є такі випадки, де, якщо, наприклад, існують родичі, які готові взяти на себе зобов'язання щодо виховання та майбутнього піклування про цю дитину, то, звичайно, вже потім через відповідні державні органи ця дитина може залишитись жити у родичів. Батьків-продавців можуть не просто позбавити прав на дитину, а й кинути за грати, аби обдумали свій вчинок.
В залежності від, скажімо, рівня злочину, від тяжкості злочину, передбачено позбавлення волі, покарання позбавлення волі протягом там, від 5 до 8 років, або більш тяжких, скажімо так, вже злочинах, від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без. За продаж дітей їхніх батьків треба карати максимально жорстоко, аби ніхто не мав спокуси повторити їхні злочини. І аби завтра на ринку не з'явився новий товар. А тепер нарешті улюблена реклама, а потім ми повернемось. Про панчохи вам більше розкаже Марина Самара в новому випуску рубрики «Предмет в історіях». Розкаже вам, до чого довели панчохи Фрейда саму королеву Елизавету І і одного дуже відомого мільярдера. Увага на екран. Доброго ранку. Просто зараз ми розкажемо, на що були готові дівчата заради панчох менш ніж століття тому. Чому від них божеволів Фрейд? Та до чого тут секс? Перші панчохи носили давньогрецькі красуні. Так, вони були саме жіночим аксесуаром. Вже пізніше, в середньовіччі, панчішну моду перейняли й придворні лорди, й мужні воїни. У 19 ж столітті чоловіки остаточно зрозуміли, що на жіночих ніжках все це виглядає краще. Панчохи віддали жінкам. І відтоді ані трохи про це не пожалкували. Особливо після того, як у 1939 році з'явилися капронки. Це був початок справжньої сексуальної революції. А що витворяла через панчохи англійська королева Єлизавета І? Вона настільки любила шовкові панчохи ручної роботи, що як могла чинила опір конвеєру. Коли їй показали ткацький станок, її величність просто відмовилась видавати на нього патент. Без особливих аргументів. Втім, навіть королева не змогла зупинити прогрес. Неймовірно, але панчохи просто зводили з розуму самого Зігмунда Фрейда. Чому ж вони будоражили генія психоаналізу? Так от, дідусь Фрейд вважав, що жіночі ніжки – то напрямок до мети. А от витончені панчохи на них асоціював зі стежками, по яких треба пройти чоловіку. Ось такі мав сексуальні фантазії. Власне, панчохи й досі залишаються улюбленим об'єктом чоловічої уваги. Ох вже ці чоловіки! Це зараз купити панчохи не проблема, а раніше вони були страшенно дорогі. І знаєте, що робили дівчата, не маючи грошей? Не повірите, панчохи на ногах вони малювали. Так, вам не почулося, цим займалися цілі салони краси. Товстий шар фарби наносився на шкіру і довго не змивався. Особливим шиком вважався намальований позаду шов – від п'ят до спідниці. І уявіть собі, як в 40-х роках європейські жінки просто втрачали розум від американських військових, які привозили їм в подарунок панчохи. З цього приводу з'явилися навіть такі жартівливі рядки. Парень, нет ли огонька? Нет ли сигаретки? Нет ли жвачки у тебя или там конфетки? Хочешь номер телефона? Шустрый ты какой! Что, колготки из нейлона? Парень, я с тобой! Тим часом в Радянському Союзі був страшенний дефіцит на панчохи. Кожну пару берегли, наче скарб. Доходило просто до божевілля. Імпортна продукція з'явилася на прилавках лише в 1950-60-х роках. Що тільки жінки не робили, щоб подовжити вік дорогоцінних панчіх. І клали новенькі в холодильник, мовляв, після охолодження вони не так сильно рвалися. І зашивали дірочки, зараз усі чоловіки схопляться за голову. Дівчата зашивали дірочки власним волоссям. Журнали мод публікували цілі статті про такі лайфхаки. І неодмінно мали спеціальний пакет з дірявими панчохами, які не шкода вдягти на суботник. Хлопці, а хтось із вас вдягав панчохи хоча б раз в житті?
Чого смієтеся? От, наприклад, британський мільярдер Річард Бренсон не погодував не тільки влістивних, а ще й ноги для цього поголити та перевтілитись в привабливу стюардесу. І зробив з цього неймовірне шоу. Ні, він зовсім не з'їхав з глузду. Багатій програв парі своєму конкурентові і добряче повеселив пасажирів. А що? Мужик сказав, мужик зробив. Тож будьте обережні, укладаючи парі, та пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії. Своє життя продовжується в Інстаграмі. До речі, там от Дженніфер Лопес без жодних панчох виклала свої розкішні форми. А Елізабет Херліс, вона похвалилася декольте. Ну, а наша українська Марічка Яремчук, ну, таке трохи шаленіла. Ну, більше вам розповідатиме зараз вже у рубриці «Зірковий інстаграм» Тетяна Бродська. Не знаю, хто там вчора що святкував, я продовжував слідкувати за інстаграмом зірок, щоб сьогодні показати вам найцікавіше. Поїхали! Дженніфер Лопес. Напередодні відома співачка показала своїм підписникам, що цю весну вона зустрічає у чудовій формі. Власне, як і завжди. У цих спортивках робота пішла набагато краще. Підписала свій знімок зірка. Та однозначно, і не знаю, чому ці прихильники придирались днями до її біцепсів. Нібито руки занадто м'язисті. Все у Джейло чудово. І, до речі, не тільки з фігурою. Шерон Стоун. Нещодавно відома голівудська акторка зустріла свій 59-й день народження і похвалилась в інстаграмі ось таким яскравим знімком у спідній білизні. І ви знаєте, ця жінка ще має чим похвалитись. Продовжується тиждень святкувань. Прокоментувала свої фото Шерон. Та дехто все рівно залишився незадоволений, бо розгледів у Стоуна стегна. Десь там целюліт. От слухайте, хочу побачити, як ті злі язики самі виглядати будуть у її віці. Елізабет Херлі. Ще одна американська акторка вирішила показати, що у свої 52 роки у неї розкішне декольте. Та виклала у свій інстаграм ось таке грайливе відео. Знову у дорозі, прокоментувала зірка. Ох і Елізабет, ну що тільки не витворяє на своїй сторінці, аби побільше підписників притягнути. І це у неї чудово виходить, особливо всі ці фоточки в купальнику, як магніт. Віка з Неангелів. Напередодні солістка відомого гурту показала на своїй сторінці чергову відеоінструкцію з рубрики «Як знайомитись із чоловіками». Обов'язково метод батога і пряника. І все повинно бути в міру, прокоментувала дівчина. Так, вже бачу, як цей метод спрацював би, наприклад, на Василеві Вірастюку. Але там у Віки ще багато цікавих способів є, так що обирайте, дівчатка, що вам більше до душі. Марія Яремчук. А оця українська зірочка показала, як вони напередодні з подругою запалювали вдвох на честь 8 березня. І похвалилась на своїй сторінці ось такими запальними танцями. Танцювальний дует «Рогалик» та «Пампушка» вітають вас з 8 числом місяця, підписала Марічка. Ой, Марічко, дякуємо! Ми, до речі, вчора з подружками теж так непогано відірвались. Але це вже, як то кажуть, не для преси. На цьому все. Побачимось вже незабаром. Ставте лайки! Друзі, а ось наш колега Олексій Кобзар повернувся з Бельгії, де під час відрядження вирішив з'ясувати, а як живуть пенсіонери там, за кордоном. І ось ми порівняли рівень пенсійних виплат та життя, на що вистачає грошей, та чи можуть європейські пенсіонери дозволити собі подорожувати. І усі подробиці він вам розкаже в рубриці «Однією ногою в Європі». Життя європейських бабусь та дідусів з виходом на пенсію тільки набирає нових обертів. Таку думку ми часто чуємо у нас в Україні. А от сьогодні ми вирішили перевірити, чи дійсно бельгійські пенсіонери живуть так солодко, а їхньої пенсії вистачає на заморські подорожі. Пропрацювавши все життя на державу, вже з 65 років бельгійці можуть розраховувати на пенсію. Мінімальні державні виплати, незалежно від того, скільки маєш років стажу, зараз становлять 865 євро. Це майже 28,5 тисяч гривень. Здавалося б, на такі гроші і жити можна, адже в Україні разів 10 менше отримують і якось крутяться. Проте не так все й добре, як нам здається. Я сама по
професії медсестра, і я працювала по домах, так? І я зустрічала деякі дуже скруті моменти в деяких сім'ях. Бо дійсно, як я приходжу до людей, що вони не мають з чого купити ліки або перев'язки, ну а і може навіть, звичайно, навіть хліб. Справедливим буде зазначити, що мінімальну пенсію тут отримує мінімальна кількість людей. Інші мають трохи більше, проте і таких, за нашими мірками, здавалося, великих грошей не вистачає на безбідну старість. Можна якось жити, але у яких умовах? Треба, коли бути пенсіонером, то треба вже мати свій власний дім або свою власну квартиру. А як ні, то дуже тяжко. Давайте порахуємо. З пенсіонерів ніхто не знімає обов'язків платити за комунальні послуги. І субсидій, як в Україні, там немає. Отже, приблизно 350-400 євро в місяць треба віддати за газ, світло, воду, вивіз сміття, а також медичну страховку та страховку на дім. І якщо ти збираєш то все докупи, тоді думаєш, ой, а за що ж тоді жити? А життя дороге, продукти дуже дорогі. Щотижня треба купувати продукти харчування. Мінімальний чек на одну людину – це приблизно 75 євро. За місяць – аж 300, це майже 10 тисяч гривень. Дороговато. Із пенсії майже нічого не лишилось. А шукати додаткові джерела надходження грошей нереально. Ну хіба що діти допоможуть. Українські пенсіонери з виходом на заслужений відпочинок не розслабляються. Пенсії на життя не вистачає, а отже треба шукати можливості підзаробити. А от тут, у Бельгії, отримувати пенсію та працювати офіційно не можна. Ну хіба що можна знайти роботу нелегально, по-чорному. А як же міф про те, що європейські пенсіонери з виходом на відпочинок тільки починають нове життя, постійно подорожують? Люди старші за 65 становлять лише п'яту частину всіх туристів у світі. Це дані статистичного агентства Євростат. То є міф, і в той сам час це не є міф. Є такі люди, але ну не всі. Той, що має одержує пенсію 1100 євро, то ясно, що це неможливо. Але переважно, коли люди вступають на статут пенсіонерів, то вони мають таку страхівку переважно. Такі страхові компанії – це як аналог недержавних пенсійних фондів. Деякі подібні організації працюють і в Україні. Кожна людина протягом життя може відкладати на особистий рахунок певну суму. Наприклад, 10 або 50 євро щомісяця. З настанням пенсійного віку він, нагадаю, у Бельгії 65 років. І для чоловіків, і для жінок люди отримують свої заощадження і навіть з відсотками. Ну, припустимо, що у такий період людина може їй повернутися, може 40 тисяч євро, щось так подібно, або може 20. Отже, їхня пенсія у декілька разів вища за пенсію українців, та рівень життя пенсіонерів у наших двох країнах різниця не суттєво. Бельгійські високі ціни буквально зжирають усі виплати. Тож, так само, як і у нас, у Бельгії пенсіонерам доводиться рахувати кожен євроцент, щоб дожити до наступного місяця. Зараз буде коротенька реклама, а потім ми повернемося. Дочекайтеся. Друзі, це ранок у великому місті. Я зараз хочу вам розповісти про людину, яка має всередині усю таблицю Менделеєва і трошки залишків внутрішніх органів. Це Чарлі Шин. Він був зіркою серіалу «2,5 чоловіка», але що для нього зараз створює життя, дізнайтесь нашого сюжету. Звабливий, сексапільний, спокусливий, суцільний ходячий секс. Всього один демонічний погляд, і будь-яка жінка світу готова зняти з себе весь одяг і сама стрибнути до нього в ліжко. Все це він, Чарлі Шин. Побачили? А тепер забудьте. Він прогуляв своє обличчя, пропив погляд, проскандалив харизму. І якби не численні докази у кінострічках, ніхто б не повірив, що це він ще вчора вкладав у ліжка жінок одним лише поглядом.
Чарлі Шин – актор, сценарист, продюсер. Справжнє ім'я – Карлос Ірвін Естевес. Народився у родині відомого актора Мартіна Шина. 2 мільйони доларів отримає Чарлі Шин за те, щоби бути у кадрі з самим собою. Адже у серіалі «2,5 чоловіки» він грає, можна сказати, самого себе. Кіно Чарлі – теж красунчик і теж мільйонер. Теж полюбляє добряче випити і кидає гроші на вітер. Він теж любить жінок, а жінки в присутності Чарлі втрачають розум і залишки гідності. В його ліжку побували 5 тисяч жінок. І, як додають злі язики, не лише жінок. Люди думають, що я розпусник, але це не так. Я просто люблю жінок. Чарлі влаштовує вечірки, про які соромно говорити вголос. Тоді преса називала це дійство не інакше, як оргія. Одна з таких тривала 1,5 доби. 36 годин випивки, наркотиків та сексу. Від передозування Чарлі тоді ледь не помер. Але адвокати відмазували актора як могли. Сказали, що це просто алергія. Цікаво, на який саме з наркотиків? Всі чекали, що Чарлі Шин дограється. Або п'яний випаде з вікна готелю, або знюхається і помре від передозування. Та доля з особливим цинізмом помстилася йому. За всі п'янки, за всі скандали і всіх зраджених жінок. Чарлі Шин невиліковно хворий. У нього ВІЛ. Він довгих 4 роки приховує свій діагноз. Він стає параноїком. Організовує в своєму домі штаб, де змушує всіх гостей підписувати угоду про нерозголошення, залишати телефони і камери. Ніхто не мав знати, з ким і як проводить час Чарлі Шин. Але це не працює. Його без перестанку шантажують і вимагають мільйони за мовчання. Актор збирається із силами і у прямому ефірі найвідомішого ранкового шоу Америки робить шокуючі зізнання. Я дійсно вже 4 роки ВІЛ позитивний. Про це й досі ніхто не знав, тому що я купив мовчання своїх партнерів за мільйони доларів. Я не знаю, як це сталося, але я впевнений, від мене вірус не пішов до жодної живої душі. Усі 5 тисяч колишніх коханців актора вистроїлися у чергу здавати аналіз на ВІЛ і бити пику Чарлі Шину. Адже про те, що вони мали зв'язок із ВІЛ-позитивним, вони дізналися від ЗМІ. Здавалося б, після такого удару Чарлі має схаменутися, але він продовжує котитися у прірву. Новий скандал. Актор починає погрожувати вбивством одній з своїх колишніх. Це вже занадто. І якщо весь цей час найближчі люди, батьки Чарлі, у всьому підтримували сина, то після такого від нього відвернувся навіть рідний батько – актор Мартін Шин. Мартіну було дуже боляче і соромно за Чарлі. Він завжди підтримував його, але тепер батько бачить, скільки б любові він не давав синові, той наступає на ті ж граблі. Поведінка Чарлі рве Мартіна на шматки. Ми не будемо засуджувати або захищати Чарлі за те, як він жив колись і як живе зараз, а просто додамо – коли твоє життя – елітний бордель. Будь готовий, що рано чи пізно всі покинуть тебе. Як тільки ти перетворишся на елітну, але добряче поношену розвалюху. В Америці продовжується скандал з Трампом. Ну, що там? Порнозірка Стефані Кліфорд підтвердила, що таки мала інтимні стосунки. А до цього вона мала сумнів? Ну, ні, вона до цього не надавала підтверджень, а тепер каже, що так, мала інтимні стосунки з президентом США і вже навіть подала на нього до суду. А жінка надумала анулювати договір про нерозголошення їхніх стосунків, за якийсь колись отримала 130 тисяч доларів. Ну, по-перше, хочеться сказати, інтимні стосунки з Трампом вона мала. Фу, яка гидота! Вона ж таке... Як ви це... Ти звідки знаєш? Слухай, ну, смак у всіх... Смак у всіх абсолютно різний. Я вам розкажу про інше. Ви знаєте, я насправді вірю лише в той гороскоп, який пише щось хороше про мій знак зодіаку. Саме тому я обожнюю хороший гороскоп, який робить наш Веня Вегерчук. Тож і вам пропоную насолоджуватися. Доброго ранку, це хороший гороскоп. Поїхали! Овен, сьогодні ви підете в ресторан. Тільки не беріть стіл біля вікна. Телець, слідкуйте за своїми речами і постарайтеся нічого не втрачати. Близнюки, будьте обережні, особливо під час танцю.
Просто будьте напоготові. Вас хочуть налякати. Лев, не ходіть грати в боулінг. Вам не потрібні зайві витрати. Діва, не спіть в автомобілі, тим більше на пасажирському місці. Терези, сьогодні у вас не найвдаліший день. Не грайтеся з водою. Скорпіон, ви потрапите в пробку, тому дивіться по сторонам. Там є що побачити. Стрілець, почніть ходити в спортзал. Тільки порадьтеся з тренером. Козиріг, вам потрібно менше їсти, тоді і нерви будуть в порядку. Водолій, сьогодні у вас буде романтичний настрій. Риби, слідкуйте за своїм собакою, це весело. На цьому все. Бувайте! Ой. Продовжуємо зіркові скандали. Тут знаменитого екс-футболіста Девіда Бекхема підозрюють у відносинах у стосунках з американською супермоделлю Беллою Хадід. Ну, вони зустрілися на футбольному матчі і так були раді побачити одне одного, що фанати припустили, ніби у них таємне побачення. Ну, таке. Мені здається, що якщо там і було побачення, то якщо б про нього вже дізналася його дружина Вікторія, то там вже ніхто нікого не бачить, ніхто нікого не чує і трохи болить нога. Ну, то таке трапляється. А інша історія про Бреда Піта. У нього залишився лише один рік, щоб знайти собі пару. Тож, дівчата, поспішайте. Інакше голівудському актору доведеться одружитися на акторці Тіфані Хеддиш. Ну, вони мають таку домовленість. Про цю домовленість розповіла маловідома акторка в одному зі своїх інтерв'ю і доповнила, що вона взагалі не впевнена, чи в неї вийдуть такі собі гармонійні стосунки з Бредом Пітом, бо в нього якось забагато дітей. Ну, що? Я думаю, що вони йдуть у комплекті. Забагато вільного часу. Друзі, я вам розкажу про іншого голівудського актора Бредлі Купера. Хтось звинувачує його в нетрадиційній сексуальній орієнтації, але ми вирішили в цьому розібратися і тому знаємо усі подробиці. Дивіться. Найсексуальніший чоловік планети за версією журналу People та найвідоміший голівудський ловелас – Бредлі Купер. Він крутить романи направо та наліво, змінюючи жінок одну за одною, але заголовки у пресі залишаються незмінними. Купер не по дівчатах. Наполегливо переконують жовті ЗМІ. Це при тому, що біля нього постійно крутяться найперші красуні світу, одна з яких навіть народила йому дитину. Дим без вогню буває рідко, тож ми вирішили перевірити ці чутки. В дитинстві Купер був настільки милим, що його постійно приймали за дівчинку. Якось, коли малий Бредлі з приятелем сиділи у кафе, офіціантка запитала хлопця: «Що будете замовляти, міс?» Мила посмішка та пронизливий погляд – це головні знаряддя, за допомогою яких Купер пробився у кіно. Саме завдяки шарму та чарівності солодкий хлопчик Бредлі потрапив на великі екрани. Його дебютною картиною стала гей-роль в комедії «Палке літо», де він зображав закоханого підлітка та знявся у неоднозначній постільній сцені. І хоча після виходу провокаційної комедії про геїв Купер знявся в багатьох серйозних картинах, де грав мужніх та сильних героїв, за що неодноразово номінувався на Оскар, плітки про нетрадиційну орієнтацію ширилися і надалі.
Спочатку його звинуватили у стосунках з актором Віктором Гарбером, якого Купер постійно тягав за собою на усі світські заходи. Але крім безневинних дружніх обіймів, нічого провокаційного помітити не вдалося. Потім ходили плітки, що у Купера зв'язок з Леонардо Ді Капріо, якого теж час від часу звинувачують у нетрадиційній орієнтації. Але і ці плітки не підтвердилися. Далі поговорювали, що Купер зустрічається з чоловіком-моделлю, який живе у Нью-Йорку. І начебто це єдині серйозні та міцні стосунки, які у нього коли-небудь були. Втім, Бредлі продовжував мило посміхатися та заводити нові палкі романи із найкрасивішими жінками планети. До списку його коханок потрапили Дженніфер Лопес, Дженніфер Еністон, Рене Зільвегер та інші голівудські красуні. Втім, усі ці стосунки швидко скінчилися, ніби і не починалися. Одного разу Бредлі навіть одружився. Його обраницею стала актриса Дженніфер Еспозіто. Але актора вистачило ненадовго. Через 4 місяці пара розлучилася. Сьогодні увесь інтернет обговорює нові стосунки Купера із російською моделлю Іриною Шейк. Вони багато часу проводять разом, їздять на відпочинок та навіть народили спільну дитину. Але до весілля чомусь так і не дійшло. І це послужило новим приводом для пліток. З'явились нові провокаційні заголовки, від кого Ірина Шейк народила Бредлі Куперу. Деякі навіть вважають, що це красивий хід, аби заплутати людей. Адже колись Шейк цілих 5 років зустрічалася з Кріштіано Роналду, якого, не дивлячись на дітей, досі підозрюють у нетрадиційних стосунках. А Ірина Шейк начебто і тоді, і зараз виконує роль красивої ширми. Та все ж, якими б провокаційними не були плітки, вони так і залишаються плітками. Тому поки чоловік сам не визнав, що він гей, він все ще не втрачений для жіночої частини людства. Сам Купер вже звик до подібних звинувачень і реагує на це із гумором, говорячи, що подібні плітки його не чіпляють, а навпаки – лестять акторові. «Коли про мене почали поширювати подібні плітки, я подумав, що це чудово. Але якщо вірити таким чуткам, вийде, що всі чоловіки в Голлівуді – геї», – говорив актор. Бажаємо вам гарних вихідних, гарної п'ятниці. Майте на увазі всі погодні показники і бережіть себе. До зустрічі.